Так, мене чутно чи мене не чутно? Так, щось капелюх хитається трошки. Отак, отак. О. Чуєте, бачите? Оп. Так, тихо. Тихо, бо цей інкогніто пропало на, там, на долю секунди. На долю секунди. Потім зроблять скріншот. Так, а що це, коли я розмовляю, в мене капелюх? Так, я взагалі не розумію, що відбувається. Такий був класний агент до цього, а це щось незрозуміле взагалі. Так. Да. Це конкретно. Ладно. Розказую. Так, тихо. Розказую. Та що таке? Треба якось сидіти, щоб ці окуляри не знімалися, капелюх не совувався. Треба якось сісти і так тільки губами розказувати і все. І такий безстрасний, безстрасний такий. От. Ні, я не розважаюся. Чого мені розважатися? Я вам розказую про те, як в суспільстві вільних людей купляється зброя. Бо я так і розумію, що пан, я вже забув ваше ім'я, вибачаюсь, Ріжки. Так, не треба розумнічити відносно Ріжків. Мені ще Ріжків не вистачало. І це... Бо пану якийсь поліцейський дуже розумний, який, як я розумію, на разу за кордоном в житті своєму не був, але почав йому втюхувати, що та процедура, щоб зброю мати у вас, то це так у всіх країнах і навіть складніше, це в Україні ще класно. То яким чином відбувається володіння зброєю? Мене чутно чи ні? Бо останнього разу у нас була проблема... За того, що мене було не чутно. От. Чутно? Нічого собі він відкрив, трохи бампер мені не відірвав. Цей дядько, він цю цигарку з зубів так і не випустить ніколи. От. Інкогніто. Моє ім'я, слухайте, мені ж давали ім'я якесь, щось там 007, щось таке. Ну, коротше, ви зрозуміли. От. Яким чином ти отримуєш зброю, да? От у вас що там треба? Піти, дозвіл, а резинові кулі, а журналістам, а прохання якесь там, прошення, да, губернатору всія Русі і всі ці діла. Ну оця ще царської Росії, потім більшовицьких часів і все таке. Вільне володіння зброєю у аристократів було ну, десь ще коли цей Микола І був в Росії царем. От. Це після наполеоновська ця епоха, а потім я так і розумію, що як ближче до більшовиків, то вся ця зброя, все це похирилось. Ну, є, слава Богу, місця на землі, де зброю не так все погано. І всім чутно, да. В мене тут все поламано, тринога поламалася маленька, все поламано, тобто все на соплях. Все на соплях, ну, породнековське, да, все на скотчі тримається, так що не звертайте уваги. А ви і тоді чули? Так, а чого я тепер стараюся, не поняв? Ні, ну що це за розвод? Ви мене розвели, як лоха? Я щось не зрозумів. То ви мене тоді чули чи не чули? А, ну ладно. Ні, це на Рустам. Рустам пішов це, в туалет. Це на Рустам. Як ти купляєш зброю? От ти вирішив купити собі зброю, да? Ти вирішив собі... Ну, тобі нема що робити, як правило. Одразу кажу, це коли ти йдеш купляти зброю, це тобі вже все набридло, тобі хочеться якихось нових ощущень, да, розваг і все таке. Ти починаєш собі придумувати, що ти живеш в якомусь такому небезпечному світі, що ти починаєш на інтернеті читати різні там історії про ту бабульку з Фініксу, да, яку пішли грабувати якісь там місцеві наші наркомани, і вона з тумбочки дістала 45-го калібру револьвер,
і почала в них шмаляти, і закінчилося тим, що потім по телебаченню це місцевим все показували, приїхала поліція і спеціально визвали поліцейського переговорчика, бо навіть ці звичайні поліцейські ніяк не могли з цією бабушкою знайти загальну мову. Переговорчик вмовив через приблизно там півтори години цю бабушку нарешті опустити цього револьвера, щоб поліцейські могли зайти, забрати цих нещасних, переляканих наркоманів, які вирішили ломитися їй в двері, хотіли пограбувати. От, бо бабушка почала стріляти, зажала їх в кутку свого двора, і щоб потрапити назад до квіртки і вискочити звідти, треба було пройти через лінію огня бабушки. Їй було, вона не така старенька, 68 років, це досить жвава ще така старушенця в Америці вважається. От. Ну і от вона отаке витворила. І ти йдеш, читаєш всі ці історії, думаєш, ну, все, мені треба тепер озброїтися, бо не дай Боже, це хтось вломиться. Починаєш читати всі ці діла, хто там, як, з жінкою, які в тебе повинні бути там на мигах, там на сигналах, якщо якась там шум якийсь в дверях, да, чи вікно, чи щось таке. І ти повний, ну, відчуваєш себе мачо, шукаєш шкіряну таку жилетку, темні окуляри, шляпу і йдеш в магазин. Магазини бувають у нас різні, є зовсім маленькі, да, там, ну, не мафи, ну, щось таке. І там ці пекалі, гвинтівки, все є. Ну, маленькому магазині, також ломбарди в нас повні зброї, ну, повні зброї. Ну, там теж дуже багато хламу такого, хоча можна іноді щось цікаве знайти. Ну, як хламу, у вас це був не хлам, там би за щастя було. Ну, так, коли ти вже звик, що все блищить і нове, і коли в тебе є гроші, і багато грошей, то ти вже шукаєш щось таке, ну, щоб чітким пацею себе відчувати, або чіткою тьолочкою, і ти вже шукаєш там якийсь пістолет, там тьолочки таке люблять, вони є такий там, не пам'ятаю, не Глоки, не Сміт & Вессон. А що за фірма, до речі? А, Кімбер, здається, Кімбер, да. Робить такі класні, вони різні кольорові, і перламутрові, і якийсь фіолетовий, і якийсь там, ото манікюр можна зробити, і під цей манікюр підібрати собі пекаля, щоб, ну, все відповідало, щоб така гламурна тьолочка дістає з цього свого там дамської сумочки, знаєте, все чітко. От. Є такі тьолочки, які не заморачуються, і просто йде така тьолка, дивишся на неї, там, ну, там є на що подивитися, да, нижче пояси, а на поясі Глок 19 чи 17. Такі в нас теж вихляють бедрами по вулицям Фініксу. Рекомендую дуже. У нас погода і температура така, що, ну, видно, да, всі ці там недоліки, або як це правильно, протилежне недолікам, да, фігури людини, все це видно. От, і так, почухати можна, щоб шляпа не впала? Можна. Так, і що ти робиш? Йдеш в магазин. І там головна проблема – це, ну, вибрати, що тобі хочеться. Ну, я, дивіться, я коли йшов знову брати пекаля, тому що я якось пекалі свої там що попродавав, що пороздавав, що там, я не знаю, куди я їх подів, не будемо на цьому загострювати свою увагу. От, я вирішив, що мені треба знову пекаль, і пекаль такий, який мені подобається. Мені подобається дизайн Браунінга, так званий Кольт 45-го калібру, але це не револьвер, це полуавтоматичний пістолет. І цей пістолет, він стільки компаній його випускає, бо колись патент на нього мав лише Кольт. Але коли почалась Перша світова війна, уряду американському було потрібно декілька мільйонів цих пістолетів. І вони змусили Кольт продати ліцензію government, тобто уряду. Уряд заплатив за це гроші. І уряд продав чи роздав, чи що він там зробив, купі різних фірм, виготовників, щоб вони робили за специфікацію державних стандартів цей пістолет. Він так і називається Government Issue, тобто виданий державою. Він є старенький, є там більш новенький. Більш новенький – це Друга світова війна, да, 43-й рік, 41-й рік, 45-й рік і більш останній. У мене зараз, я пішов і я став собі обирати, і я знав, що Ватсон я собі брати не буду, це дуже дорогий. Ватсон і Лес Бауер, це дуже-дуже дорогі виготовники. І той пекаль, який в мене був, колись я продав його, зараз він коштує такий, як мені подобається, SQB.
close quarter battle, тобто це битва в приміщенні або в міських умовах, так називається військовою термінологією американською, він коштує зараз $3,600. Я вирішив, $3,600 мені щось дороговато, давайте щось пошукаємо, бюджет $1,500 десь. От. Я пішов в магазин, почав шукати, потім зайшов в так звану бібліотеку. Бібліотека називається окремий, якби, частина магазину, де колекційні вже, більш колекційні, там можна і ці німецькі знайти, люгери і всі ці діла, і більш колекційні піси, і вони можуть бути навіть, ну, не нові, а беушні. Я знайшов беушний, з якого було буквально там пару пострілів зроблено, я знайшов кімбер, він називається, як він там називається, я вже не пам'ятаю. Він називається якось, ну це офіцерська версія, тобто він коротше, ствол на 1 інч. От. Мені сподобалось, як він зроблений. Там вел тут, тобто дуже легко втикається магазин. Тихо, тихо, ніхто нічого не бачив. Ви бачили? Тут воно складно. От. Це втикається. Це щелкається, патрон там є, всі діла. Чорно-білий — це такий голівудський стиль. Що ви не розумієте чи що? Ось. А це є кімбер. Це є цей 19-11. Калібр 45. Ота. Спалився, да. 45-й калібр, це досить серйозний калібр. Отакі поросята. Так, тихо. Дуже серйозні. Ну, це в півтора рази приблизно товще, ніж цей Макар, оця пісюлька оця радянська. Я, ну, це в нас дамський пістолет вважається, я не знаю, хто там з ним бігає. Бо ці 9 мм, вони дуже швидко летять, але вони дуже маленькі. Це треба, ну, попасти в якийсь серйозний, якби, орган, щоб людину навіть зупинити. Дуже... Дуже, якби, часто люди, так, спокійно, стріляють по 2-3 постріли і толку ніякого немає. От, як купляється це пістолет? Ну, йдеш в магазин, розказую вам всю процедуру, спочатку до кінця. Йдеш в магазин, саме, ну, важко це обрати. Я 2 години витратив в магазині на те, щоб обрати. Я дивився на нові, я дивився на беушні. Цей custom-made, тобто зроблений на замовлення, всі причиндали, які мені подобаються в ньому є. І він трошки коротше ствол, буквально на 2,5 сантиметри від стандартного. Це вважається як офіцерський, а той вважається як для сержантів та рядових. Кімбер є... фірмою, поставником американської піхоти. Американська піхота відмовилася, бо армія в 80-х роках перейшла на берету, і зараз армія знову подумає про те, що переходить назад на 45-й калібр, бо армія перейшла на 9-мм берету. А морська піхота Сполучених Штатів відмовилася і залишила за собою легендарний 19-11. От. І це офіцерська модель, яка має на трошки коротший ствол, тобто його легше десь ховати, і все, він дуже плаский в порівнянні там з револьверами або глоком навіть. Навіть глок він потовще в верхній частині. І все таке інше. Ну, цей пістолет, як називається, ну, якщо перекласти це на вашу мову, то це зброя калібру, який направив у напрямку супротивника і один раз вистрілив. Отак це називається. Тобто і все, цього достатньо, щоб зупинити будь-кого. Будь-хто, бронежилет, на бронежилет, це не має значення. В ту сторону десь приблизно туди навів, натиснув, і ця людина вже на тебе не нападає. Він вже... Або якщо він в бронежилеті, в нього ребра поламані, якщо він без бронежилета, то в нього вже там дирка розміром з кулак може бути в тілі. І він же нікуди не біжить, на вас не нападає і не погрожує, і там арматура з рук нього випала, і все, що завгодно. І всі ці випадки, що я зараз сказав, в Сполучених Штатах Америки, це самозахист виправданий, який ти можеш, якщо на тебе біжить хтось з арматурою, ти достаєш пекеля, стріляєш в нього, і він зупиняється. І це нормально. І за це тебе в'язницю не потягну. От. Якщо взагалі щось відбувається на порозі твоєї домівки, або, не дай Боже, взагалі
внутрі твого дому, да, то там, ну, тебе навіть, ну, ти в поліцейський навіть участок не поїдеш, бо вважається, що ти пережив стрес. Ти пережив стрес, хтось там ломився до тебе, да, нападав, і ти захищався, ти їх повалив, вони воно штабелем лежать, і ти пережив стрес, тому поліцейські візьмуть з тебе протокол, складуть у тебе вдома прямо і спросять, чи вам треба психолог, щоб приїхав, вас заспокоїв, чи ще щось, все таке інше. От, і все. Коли в тебе є піс, да, тобто шматок, це жаргонне таке вислів в Сполучених Штатах, коли в тебе є шматок, тобі не треба ходити регулярно, здавати якісь справки, що ти нормальний, що ти не псих. Не треба тобі кожних 3 роки ходити до якихось там мусорів, щось там відстрілювати, щоб вони якусь гільзу брали, щоб вони щось дивилися тобі в очі, чи ти достойний, чи ти, може, вже недостойний, чи, може, ти політику партії вже там не це, і треба в тебе це забрати, і тобі не видати, і лише на 3 роки це. Взагалі нічого мені ніхто не давав. В мене немає ніякого посвідчення, в мене нічого нема взагалі. Пішов в магазин, дав свої водійські права, на них подивилися, щось там провели їх швиденько, і цим вони дивляться, чи ти, ну, в датабазі цих особливо опасних, яких розшукує поліція, наприклад, да? Чи ФБР. О, це перша перевірка йде, вона йде буквально, ну, 3 секунди, це як ви карткою Приватбанку щось кладете, да, з картки на картку, щось таке. А, і все, і продавець дає вам зброю в руки і показує, де патрони, де, ну, полка, де патрони. Йдете, набираєте цих патронів повні кармани, чи повну корзинку, чи що там у вас. Йдете на касу, а вже на касі, це кажу про мережу великих спортивних магазинів, які називаються Cabela's, наприклад, по всій Америці вони. І на касі вже вас перевіряють. Ну, ви пам'ятаєте, за вами стоїть черга, тобто вас перевіряють, там, ну, 5 хвилин це займає. 5 хвилин вас беруть ваш Social Security Number, тобто ваш номер платника податків по-українськи, і водійські права. Ніякого паспорту, ніякої прописки, ніякої справки від ЖЕКа, нічого немає. Як не дивно, да? Як у них взагалі це все функціонує, да? Як у них це все працює, я не можу зрозуміти. От, і ну, я нічого не заповняв, ніяку аплікацію для ФБР, я не знаю. Може, в якихось штатах щось там, якийсь є додаткові. Я розкажу про штат Аризона. Це штат сенатора Маккейна, там такі правила. Може, в якихось штатах щось треба там заповнювати. В багатьох штатах взагалі зброю дуже-дуже важко і туго. Тільки дома можеш її там тримати, чи ще щось. Мене ці штати не цікавлять. Я шукав свободу, я її знайшов. І також саме гвинтівку. Я вже розказував, в мене гвинтівка, в якої ну, модулярна, М16 або AR-15, як це цивільний варіант називається. І, на жаль, я придбав окремо верх і низ. Низ вважається зброєю, там номер є. Верх, де ствол, де приціли, зброю не вважається. Це аксесуар, який можна змінювати на будь-який інший. От. І верх я придбав не такий, як для цього низу. І тепер мені треба придбати ще один низ, тобто ще одну зброю купити на себе. Да? І, а для цього низу треба придбати ще один верх. Тобто в мене буде 2 гвинтівки, замість того, щоб була одна. Ну, отак от я, ну, запара така вийшла. Ну, буде 2 гвинтівки, ну, яка проблема. Ще в мене 2-го калібру, та, ну, що взагалі безшумна, фактично. Що в мене там ще є? Ну, таке всяке. Я, було більше, зараз трохи менше, потім треба буде, буде знову більше. Ну, щоб кудись ходити, десь реєструватися, щось таке робити, такого нічого немає. Коли ти в магазині це придбав, на тебе все там автоматично, воно заповнюється, воно висить на тобі, цей номер зброї висить на тобі, але він може в тебе бути все життя. І тобі ніхто не спитає, а ну покажи. Ось воно я. Якщо ця зброя десь вилізе, а ти її не позбавився правильно. А що таке правильно позбавитися? Правильно позбавитися – це продати її. Продати її ти можеш навіть приватній особі, але це повинен зробити або на ярмарці зброї, і це дуже популярна, до речі, річ, проходить щомісячно, фактично, в Аризоні. Це ярмарка, вона їздить там по 7 місцям, навколо всім штатам, цим, ну, нормальним штатам, де дозволи є. От. І
на ярмарці зброї ти можеш продати як приватний одне одному, якось там мінімальне йде оформлення. Або це повинен бути ділер зброї, в нього ліцензія. Я вам розказував про систему ліцензії, да, бонд, страхування, ліцензія, це обов'язково треба, щоб стати ділером. Тобто ти тоді можеш мати свій магазин, або на ярмарках продавати зброю і щось таке. Або ти несеш в ломбард, якщо тобі там гроші треба, да, і нема часу його продавати, ти несеш в ломбард. Ломбард має право теж ділера, підписуєш там бумаги, ставиш там відбиток пальця свого, я пам'ятаю, замість підпису. І тобі дають якісь гроші, позичають, і дають тобі там, ну, під відсотки якісь, і на місяць, чи на два тижні, я не знаю. І ти повинен потім ці гроші повернути, і тобі зброю віддадуть назад. Якщо ти гроші ці не повернеш, то ця зброя тоді в них, вона вже їхня. Так працюють закони, там, через офіс маршала, вже, бо, ну, приватна власність, вона дуже захищена, ви розумієте, да? От, і вже там все в закон вступає, що це вже його приватна власність, а не ваша. Ви ці гроші витратили, ви не змогли повернути борг з відсотками, все про вас забули, і ви забули про цю зброю. Ця зброя тепер цього власника ломбарду, і він її ставить на продажу, ясно, що він там дорожче її поставить, і на цьому наварився вже на вас, на чомусь там, і навариться на цьому пекалі. Отак воно працює. Щоб хтось перевіряв, скільки в тебе зброї. Ну, в мене є знайомий, в нього 300 стволів. 300. Чувак увлекся, називається. Да? Ну, йому те подобається, те. Він з цим розстатися. Я в нього там один випрашував Вінчестер. Ну, два тижні за ним ходив, щоб він мені його продав за 150 доларів, цей Вінчестер. От він, ну, він каже, мені для цього треба. Я кажу, ну, ось у тебе є для цього. Ну, тоді мені для цього треба. Я кажу, так ось у тебе ось для цього є. Ну, ладно, отак. Ну, таке. Я вважаю, що такий звичайний джентльменський набір у пересічного нормального українця повинен бути, ну, десь, я думаю, ствола 4. Ствола 4, на сім'ю може стволів 6. Стволів 6. Повинен бути дамський пістолет для жінки. Повинен бути твій любимий семіавтоматик, як цей у мене. Також обов'язково револьвер тобі буде подобатися. Ти захочеш револьвер мати, або в деяких випадках з собою брати револьвер, де абсолютна надійність, да, цієї зброї, все таке інше. Потім, ну, шатган, це Бог сказав, да, це і дом захистити, і на мисливство десь з'їздити, да, щось постріляти. Потім якась двостволочка така трохи подлінніше, вже на птичку якусь, да, щоб так більш маленьку дріб'ю, там не 12 калібр, а 16 калібр, да, поменше патрончики, таке більш ізячне. Да. От, і так, кулемет МГ-42, це тільки у правосеків, я вважаю, повинен бути. От. І, ну, гвинтівка штурмова, полуавтоматична у звичайних громадян, і хто в Національній гвардії або деяких інших підрозділах, які, я вважаю, новим законодавством треба запровадити, в них повна штатна автоматична зброя, звісно, там в сейфі, все це в сейфах повинно бути під захистом, бо у нас люди трошки це. І люди, які кажуть, от зброя, оце ти кажеш, всі одного переселяють. Ні, це не так все просто, тому що зброя і алкоголь, вони не змішуються. І хто думає, що ой, ну всі будуть там озброєні до зубів. Ні, нічого не буде. Знаєте чому? Тому що багато людей у вас дуже слабкий з алкоголем. Дуже слабкий. Бо зброя і алкоголь, повторюю, не може бути разом. Ти не можеш бути з американським законом, мати при собі зброю, якщо в тебе в руках є алкоголь або ти його вживав. Не можеш. Ти не можеш зі зброєю зайти туди, де сервірують алкоголь. Тобто, якщо це бар, і, ну, розливають пиво, да? Ти не можеш там з'являтися зі зброєю. Це федеральний закон. Це не просто якийсь штат може змінити це, да? Або якийсь бар може сказати, ой, хлопці, ну заходьте там, коня прив'язуйте, а з револьверами заходьте. Ні, це федеральний закон. Тобто це закон, який головний, він над всіми. І тому в Україні хто вважає, що ой, та там всі побіжуть, всі пекалі наберуть. Ні, цього не буде. Бо якщо ви любите там трошки випити, у вас будуть проблеми. Коли вас десь піймають, що у вас при собі пістолет і ви в нетверезому стані, то це, ну, конфіскація, позбавлення на все життя права мати зброю, і це до 3 років в'язниці може бути. Ну, може так сильно спочатку не треба, на перший там раз можна 3 місяці виправних робіт якийсь, да? Суспільних, бо у нас там з сміттям проблеми, да, там з цим проблеми. То ці люди повинні з'являтися на роботи,
два дні на тиждень, да, і три місяці отак це робити. Замість вихідних повинен відпрацьовувати, да, під конвоєм, під всіми цими ділами. А потім це з них знімаються ці костюми полосаті, вони йдуть знову в своє нормальне життя, до своїх нормальних сімей. Для початку. А потім, якщо це вже друге порушення, ну, друге порушення бути не може, бо йому автоматично позбавляється права мати зброю. І зброя така конфіскується. От. А якщо він десь знову його піймають вже, якоюсь зброєю не зареєстровано, то це, ну, мінімум 3 роки в'язниці. Такі от справи. Ходити десь, учоти, картки, щось стріляти, якісь гільзи. Ну, в Європі я знаю якісь там ці гільзи, бо я купляв пістолети, Springfield Armory в мене був, 40-го калібра, Smith & Wesson, теж полуавтоматик. Він схожий на Glock, але мені Springfield Armory подобається тим, що він, ну, він такий, половина пластикова, половина металева. Він мені подобається тим, що в нього, як в 1911, є ще додатковий цей запобіжник, якби, да? Там треба стиснути рукоятку для того, щоб зробити постріл. Якщо ти рукоятку не стиснеш, пострілу не буде, це додатковий запобіжник. В Лольці тільки на цьому спусковому крючки, а в цьому Springfield Armory і на крючки запобіжник треба натиснути, щоб там три частини звелися в одну, і стиснути рукоятку. От, він в мене був, і я пам'ятаю, його придбав, новенький, відкрив, а там гільза стріляна вже лежить. Це для того, щоб ставити на учет, якщо він в Європу кудись іде на експорт, продається, то там їм поліції треба, щоб була вже гільза, що якась там гільзотека, вони це все збирають, вони це все там щось роблять. Я вважаю це повною маячнею, особливо для України, де закон не працює, де любий мусор може все, що завгодно, підкинути, прикинути, вкрасти якийсь цей, як його, речовий доказ і все таке інше. Тобто, ну, це просто маячня. Це просто маячня. От такі от справи. По зброї є якісь питання? Повторюю, це на Рустам. Рустам пішов в туалет. Це Джек. Джек Сімьоркін. Точніше, Джек 007-кін американець. Вам розказують. Ну, ситуація, да, у вас як в совку. Те, що вам дозволяють, це там тільки з барського плеча пана Вакова роздає. Там, ну, феодальщина, феодальщина. Князьок. Князьку сподобався, да, холоп, на тобі пістоля. Не сподобався, а ну, віддай пістоля, да. Та й все. Рустам, а може Україні краще оголосити війну в Америці і здатися? Як ти гадаєш? Це, до речі, да, цікаво теж. Це така у вас така єврейська тактика, я дивлюсь. Хитрюща така, да-да. Так, в мене тут все поломано, не звертайте уваги, якщо зараз у вас всесвіт закрутиться перед очами, бо там щось завантажують, і зараз цей телефон ще може впасти тут просто. Ну, я буду акуратненько, бо шляпа і очки, ви ж розумієте, це не Рустам, повторюю. Голос дуже схожий. Раби зброї не мають, правильно? Які раби, яка зброя, ви що? Рабів треба кнутом поганяти, а якого раба ти можеш поганяти кнутом, якщо в нього зброя є? Як себе почуває сенатор? Ну, сенатором Маккейном, слава Богу, поки що все нормально. Mayo Clinic, наша... ну, дивіться, Фінікс взагалі є столицею світу по онкології. Ці ракові всі захворювання, ну, Фінікс, у нас зібралися всі світила науки, як в НАСА, да, по космосу, по ракетним двигунам, да, по цій кібернетиці, по цій всій астрономії, всі зібралися найкращі, розумніші люди планети, так, розумніші люди планети по раковим захворюванням, найкращі лікарі, вони зібралися в Фініксу. Також Аризона є однією з столиць світу по нейрохірургії і пересадці серця. От. І Mayo Clinic, це у нас з приватних клиник, одна з найпрестижніших, дорогих. І саме вони займалися здоров'ям сенатора. І, як ми бачимо, зробили всі процедури дуже добре і вчасно ліквідували небезпеку. Я сам здивований, я боявся, що буде погано щось. Ну, поки що все нормально. Також не забувайте, що сенатор вже в такому досить почесному віці у нас. Мужні чоловіки, в душі все одно діти. Ну, ні, ну ясно. Зачекайте. Ви що, хочете сказати, що я виглядаю зараз як дитина?
Я виглядаю зараз як цей, голова мексиканського картелю, ви що? Серіалу в серіал, жах, ну. Завжди є опція не дивитися. Так, війну в Америці оголосити, це ми вже почитали. Які питання є? Не позброєно все же. Начиналось, думаю, із-за того, що ви предложили деньги за інформацію по Беркута, которая били ветерана перед судом. Як з цим ділом сьогодні? Да, все починалось з цього. З цим ділом я обговорювати це не можу, але ми все з'ясували, що нам треба було з'ясувати. У нас збирається архів злочинців. Так що все нормально. І, до речі, гроші навіть не знадобилися. Люди все знайшли без грошей. Джек, провідайте Рустама, щось його довгенько нема. Ну, слухайте, ну може він вірьовку проглотив, то що я можу зробити? Хай сидить там. У нас теж так, купував Мосберг наріз з конвертом зі стріляними гільзами. Добра допомога при реєстрації, до речі. Ні, ну може це добра допомога при реєстрації, але ми не йдемо тут і нікуди не робимо ніяку реєстрацію. Все робиться автоматично в магазині, де ти придбав зброю. Тобто ти пішов і придбав її, ти не йдеш реєструвати, там, перереєструвати, там, раз в 3 роки щось показати, там, чи щось таке. Цього нічого немає. Ніхто тебе не питає, скільки в тебе стволів. Там все в комп'ютері сидить. Коли Рустам повернеться, не знаю. Коли завантажить, тоді повернеться. Синці не прикриваєте? Ні, а що, в мене нема синців зараз. Я в безпечному місці вільних людей. Ну як тут мені можна синець поставити? Я сам тільки собі можу поставити, десь нагнутися, там на якогось патика наткнутися. Як? Ну як ви уявляєте, тобто підходить і починає тебе бити. Я, яким чином? Ну, а чим це може для нього закінчитися, наприклад, правильно? При нагоді передавайте, будь ласка, щиру подяку та побажання здоров'я цій поважній людині. Дякую. Ну, сенатором я не знаю, чесно кажучи, навіть коли я зустрінусь, бо ніякої такої необхідності, знаєте, треба якщо з людиною зустрічатися, то зустрічатися з якоїсь конкретної необхідності. Ну, подивимося, проведемо конгрес, зробимо наше звернення до конгресу. І взагалі я хотів би, чесно кажучи, навіть з'явитися в американському конгресі, подивимося, як буде розвиватися події, і трошки присоромити їх відносно України. Є в мене такі, якби там, плани. Акалі вас звати і з какого ви города? Так, це якесь малече пише мені. Дуже шкода, бо я помітив, що 11-річні, 12-річні дуже-дуже отак погано пишуть. Я з якого города? Я з города Фінікс, штат Аризона, якщо вам цікаво. Звуть мене Джек 007, американець. Поясніть, яким чином після конгресу будуть пошкоджені опорорухові апарати у мусорів. Чого я повинен це пояснювати? Самі побачите. Прийде час і побачите. Смішний в цих рядках і капелюсів мені нагадуєте кота Базіліо. Ви що, знущаєтеся? Я схожий на мачо повинен бути. Ну, така ідея була, я не знаю, може. Головне, носом дуже не крутити, щоб капелюк не впав. Пан Чайкін б'ється за такі ж права щодо зброї. Я знаю. До речі, пана Чайкіна запрошуємо на конгрес. До речі, конгрес, конгрес, як законодавче зібрання, може прийняти закон по зброї. І щось мені підказує, що він його прийме, якщо з'являться люди, які його презентують. Щось мені підказує, що Конгрес може прийняти такий закон.
яка назва в картелі? Шухер. Білоруська мова? Що, я білоруську вже заговорив? Ну, значить, я ще на одну мову більше знаю. Дуже буде прикро, Рустама, коли ви будете посадовцем або президентом, ми, як зараз, не зможемо так просто поржати. Чого? Я, до речі, вважаю, що якщо я стану посадовцем, президента я не дивлюся поки що. Скажімо так, якщо в мене є якісь амбіції, то вони в наступному полягають. Я хочу стати міністром МВС, щоб стати останнім міністром МВС України, да? Щоб розігнати цю совдеповську машину терору і створити справжні правоохоронні органи в Україні. Окей? Після МВС я хочу зайнятися СБУ, якщо мені дозволять. Да? Після цього я хочу очолити ДБР, державну, як це, Державне бюро розслідувань. Справжнє. Не те, вони вже, навіть назву в мене вже вкрали. Я колись казав про це ДБР, вони вже якесь ДБР там зробили, вже, ну, вони все в мене плагіатничають. Самі ж нічого придумати не можуть і все таке інше. От, бо НАБУ і детективів, це я, до речі, теж придумав, вони там взяли з мене, ну, за основу по-своєму зробили і запустили. У мене є докази навіть цього. Знайдіть мою публікацію у Фейсбуці 4 січня 2015 року, і ви там прочитаєте проєкт створення абсолютно незалежної нової служби, яка потім була створена, яку потім назвали НАБУ. І слово детективи це я перший застосував, а вони вже після мене, як сороки, почали повторювати. А, так, потім ДБР, я би, чесно кажучи, очолив, да? Щоб займатися тим, щоб дивитися, щоб і поліція свою роботу правильно робила, і ДБР також всіми економічними цими злочинами за допомогою ФБР і плюс повернення коштів за кордону, я б це очолив з задоволенням. Повторюю, в мене не тільки українське громадянство, в мене безвіз 136 країн світу. З американцями я розмовляю, ну вибачте, ну, анекдоти, да, і всі ці діла, і історії, тобто на такому рівні, а не то, що там вивчив, там вихолощений в університеті десь, приїхав і розмовляєш. Тобто будь-який натяк, будь-яке все це в мене комунікації взагалі проблем нема, а ну, американцям нам треба спиратися на їх силові структури для того, щоб повернути награбоване в Україну. Це обов'язково. Тобто я вважаю, що краще людини, ніж я, на цю посаду не знайти. А після цього можна буде подавати свою кандидатуру, наприклад, на президента. На цей момент в мене буде достатньо років там повернення в Україну на те, щоб я за конституцією існуючою мав на це право. Ну, справа навіть не в цьому, а справа в тому, що тоді люди зможуть для себе зробити вибір, чи це людина слова, чи це людина честі, чи це людина дії. І діяльність, як я кажу, якщо прийде нормальна, адекватна команда, поставте мене міністром МВС, і ви не помилитесь. І ви зробите дуже велику користь українській нації, українському народу. Тому що я просто застосую американську систему в Україні, і від цього буде добре і суспільству, і правоохоронним підрозділам. Все буде набагато краще, і ми вийдемо зовсім на інший цивілізаційний рівень існування. Росіяни будуть плакати, заздрити, проситися. Крим буде проситися, це я обіцяю. Ну, будемо дивитися, кого пускати, а кого ні. От, і я бачу саме так. А якщо я стану таким міністром, от що я, один з моїх, якби, проєктів і думок, для того, щоб робити промоушен прозорості, я обов'язково буду запрошувати блогерів, фактично щоденно, щоб вони 4 години зі мною проводили. І все фігачили в стрімі, в прямому етері. Наради. Кого звільняємо, кого назначаємо, як ми цю проблему обговорюємо, як ми її вирішуємо. Щоб люди бачили, що це буде звіт перед народом. Люди будуть бачити, що саме робить ця людина, яка оголосила, що вона хоче бути останнім міністром, розігнати це шобло, зробити цю поліцію переформувати, Нацгвардію під Міністерство оборони і за принципом громадянин-солдат зробити. Да? Людина, яка лобіює озброєння українського населення, а не просто як князьок, сподобався, дав пекаля, не сподобався, забрав пекаля, всі ці діла феодальні, розумієте? І я вірю в те, що якщо блогери буде їх запрошено,
хай ротацію якусь для себе придумують, і хоча б 4 години на добу вони будуть стрімити діяльність такого міністра, я думаю, від цього буде краще суспільству, краще підрозділам, да? Краще цьому міністру, і всім буде дуже добре від цього. Всім буде, люди побачать, як це в реалії відбувається, люди побачать, ну, ця завість секретності радянської, це її повинно бути приподнято і все таке інше. Так що я думаю, що поржати. Виявляєте, та ж баба міністра МВС. Ну, виявляєте? Ви цю ржаку уявляєте собі? Ви знаєте, скільки ви будете ржати? Ви будете, ну, луснете від сміху. Особливо перших 2 тижні. Та ж баба міністра МВС. Я ж вдягну бороду, окуляри, сяду за машину і порушу правила дорожнього руху. І буду дивитися, як вони мене зупиняють, що вони мені кажуть, що вони там хочуть від мене, і все. І ще камера буде стрімити це в прямому етері. Я тут таку булавочку собі повішу, таку чи ручку, знаєте, все це є тут, в Штатах продається. Ось який буде у вас міністр. Хочете такого міністра? Ну, давайте щось будемо робити тоді. Це буде така ржака, що ви собі не уявляєте. Це буде ржач постійний. Це буде ржач постійний, поки ми не знищимо цю радянську систему. І тоді в нас буде вже не ржач, а ми будемо просто лагідний настрій, посмішки, і ви відчуєте свободу. Бо вас, ну, вони не можуть, вони не розуміють. Вони не розуміють по-іншому. Вони не уявляють собі країну свободних громадян. Та ви що? Та це ж воно машину завезе і нам не заплатить 8 тисяч доларів за цю машину? Та хіба так можна? Та це в нього буде пістолет. Та ви що? Та це йому не треба 2 дні ходити по кабінетам, щоб товку відкрити? Свою кав'ярню? Чи ще? Та ні, ви що? Розумієте? Ржака буде така. Ви собі... Ну, уявіть мене міністром, да? І я починаю ходити з моїм американським бекграундом, 20-річним. Я починаю ходити і ламати совок, починаючи там з рядових цих патрульних поліцейських, закінчую там цими начальниками райвідділки. Ви собі цю ржаку не... Ви собі там... Те, що ви дивилися Саакашвілі, Саакашвілі він такий емоційний скандаліст. Ні-ні, а я поржати. Я чисто... Ви будете там стикатися. Ви будете просто стикатися з цього всього. От. Ну, це Джека, якщо виберете. Рустама Ташбаєва не обирайте, бо він самозакоханий, егоїстичний. Так, що там ще писали? Цей третій майданник, агент ЛНР, ДНР Москви. Так, зараз я спам'ятаю. Це тільки за останні 3 дні. Що там ще писали таке? На наливачика гоник, бо наливачика назвав його алкоголіком. Неадекват, провокатор. Ну, я все не згадаю. Ну, ви самі знаєте. Ви походіть, почитайте там. Ташбаєва ні на які, я вам так по секрету, поки його нема, він щось там застряв в тому туалеті, ну, може, виход знайти не може. Там якийсь лабіринт попав. О, то ви його на ніякого міністра ні в жодному разі. Джека запрошуйте, Джек, крутий парень, все зробить, ржака буде, ну, 4 години всі будуть кидати роботу, оце єдина проблема буде, оце буде, тільки стрім починається Джека, нового міністра МВС України, проблема буде, що маршрутки будуть зупинятися, да, там, метро буде зупинятися, бо всі будуть кричати, на мост вийдуть, да, і кричать, зупиняйся, бо тут інтернет є, і будуть дивитися стрім всі, зрозумієте? Оце буде проблема, буде трошки паралізуватися робота столиці, так би мовити, розумієте? От, бо ржаку я такого обіцяю, ви собі цю ржаку не уявляєте просто. Що то буде за ржака, це капець. Не поняв. Не треба так дьоргати. З мене капелюх майже не впав. Ви бачили це? Це капець. Хочуть мене це... Як це? Консерву вскрити хочуть, да? Ага, дулі вам, а не консерву вскрити. Так що я думаю, коли я буду посадовцем, якщо я їм буду, бо мені не посади важливі, в мене загострено відчуття справедливості. Мені треба справедливість. Я повинен бачити українців, що їх паспорт беруть в руки з пошаною. В Мюнхені, в Лондоні, там будь-де, розумієте? А не вважають якимись там, якісь полуцигані Європи. Розумієте, що десь вони зараз щось крадуть, щось брешуть, щось там ще зроблять. Розумієте? Ось що я хочу.
І щоб це люди, ну, ходили гордоливо по своїй країні і плювали в сторону москалів, та й все. За все це зло, яке москалі їм зробили. Ви плохой близнець Рустама. Я взагалі, який близнець? Я взагалі з цією людиною нічого загального мати не хочу. З цим неадекватом, провокатором і цією рукою Кремля, та ще й лівою. Щоб хоч право було, я ще там щось думав. Ліва рука такий заточений, я не знаю під що. Не будку собачу не побудує, нічого не вміє. Будуть тренуватися на собаках, котах і пташках 100%. Я з вами не погоджуюсь, тому що коли застосувати нормальне законодавство, де тортури або вбивство не тільки людини, а також свійської тварини чи щось таке практично одинаково карається, то я думаю, що бажаючих там, бо я зараз бачив ці шкуродьори є, да? Мені завжди хтось повинен позвонити. О, що собак вбивають і все таке інше. Таких людей треба карати. Аль Капоне відпочиває. У Чайкіна запрошували, да. Ну, він знає, ну він там не знає, поки що подивимось. Так. Парасюка замом. Парасюка, да, самим головним причому. Парасюка, Боржака буде така, з Парасюком в нас буде лише одна проблема. Як поділити етер? Ну, як поділити етер так, щоб 8-годинний робочий день в Україні, ну, не був повністю скасований. Бо перші 4 години люди будуть дивитися мене, а потім другі 4 години люди будуть дивитися Парасюка. Бо Парасюк буде їздити і звільняти. Звільняти посадовців, які якби не відповідають. Ну, а як він звільняє, ви ж знаєте, да, його методи. От. І проблема буде, бо якщо це буде таке непреривне 8-годинне шоу, то а хто ж працювати тоді буде? Всі будуть біля гаджети дивитися, ну, цю ржаку постійно. От. І все. Тобто, оце проблема буде. Нам треба щось там, якийсь розклад придумати, чи щось таке. Чи в запису там Парасюка показувати, наприклад, вже ввечері, да, ви це повечеряли, да, і там замість 95-го кварталу включаєте Парасюка і дивитеся, як він звільняв якесь чергове там одоробло. Там з ноги, чи з плеча, чи як він це робить. В США є програмне забезпечення для керування країни. Не знаю, яке там програмне забезпечення, все комп'ютеризовано тут, да. А чому ви в окулярах? Щоб ніхто не дізнався. Хто ви, по-перше? Я з вами не знайомився, мене зовуть Джек. Вас можуть знищити, як Сашка Біло? Ну, Сашко Білий, він був на території, в якій в нього не було ніякого захисту, лише його автомат. Я ж знаходжусь на зовсім другій території. Тому їм, щоб мене знищити, їм треба дуже сильно посваритися з американцями, а вони, ну, їх бояться ще більше, ніж росіян. То хто тут буде, що... Ну, все можна, якщо задумати дуже добре, да? Ну... Рустамо, візьміть до вашої команди ДБР, не підведу. Ну, до ДБР ще трошки далеко. Щоб створити ДБР, треба отримати владні повноваження і почати реформування, фактично реформування правоохоронних органів. Так що поки що Конгрес, поки що закордонна частина УПА, поки що таємна екзекюта. А там, якщо люди об'єднаються навколо ідеї справедливості та невідворотності покарання, тоді вже можна буде намагатися отримати владні повноваження. А ким ви працюєте? А, то це білоруська, да, Андрій Ковальов. Я працюю агентом Кремля. Тобто, ні, не агентом, щось я не те сказав. Я працюю рукою Кремля, о, лівою. Ліва рука Кремля, це я. І також професійний провокатор. За баночку Кока-Коли я можу там державний переворот, ви замовляєте, я все, що завгодно можу там, це повалення конституційного режиму, це моя специфікація, дуже в мене це добре виходить. Там, ну, банка Кока-Коли,
чи там, ну добре, Пепсі, таке. Багато не беру, 3,5 гривні, мій тариф, саме стільки коштував намет, один на Майдані, і 3,5 гривні за добу, і 6 наметів, це 6 на 3, це 18, і там, ну, коротше, 22 гривні, оце був мій бюджет на ці намети, і я сам, звісно, не міг цього потягнути, і на це мені знадобилася допомога ЛНР і ДНР. Дуже прошу звернути увагу на слова пана Валентина Наливаченка, дуже відомого по всьому світу професіонала розвідки, який прийшов до висновку, проаналізувавши мій бюджет в 22 гривні. Він вирішив, що грошей лише ДНР на це не вистачить, і тому ДНР та ЛНР, вони скидувалися, щоб мене профінансувати, щоб я поставив цих 6 наметів. І цим, по ідеї, я повинен був повалити конституційний режим в Україні. І це мені не вдалося, тому що я ліва рука Кремля. Якби я був правою рукою Кремля, це була б інша справа. Ну, така от історія. Агент 007, будь ласка, не діставай ствол більше та поклич Рустама, я поки піду, поміняю сестриці памперс, а то вона зараз повз проходила та на екран подивилася. Ха-ха-ха, розсмішили. Так, ну все, у вас там ніч, да, збирається? Якщо Рустам ліва рука, то Парасюк права нога. Да, Парасюк права нога Кремля, до речі, дуже, дуже, оце я його, ну, побачу, коли, то я його буду дражнити. Я скажу, ти права рука Кремля. Це ви мені гарно таку, цей, підкинули ідею. В тебе вуса відклеїлися. Так. У мене все чітко. Кожен із кандидатів чудово обіцяє все, що хоче почути виборець, що потім ми вже знаємо. Пане Олеже, ви не праві, бо багато речей, які я кажу, комусь не подобаються. Я не шукаю, щоб бути саме популярним або подобатися усім, як новенький долар. Да? Я кажу лише з свого, ну, досвіду, те, що я бачив, що воно працює, як це застосовано і все таке інше. Оце я кажу, якщо вам це подобається, то, мабуть, да, до цього треба якби йти. А натякати на те, що я зараз кажу, а потім я стану зовсім іншим, ну то це ви мене персонально не знаєте. Це для того, щоб мене судити, ну хоча познайомтеся з людьми, які мене знають 25 років, 35 років, є такі люди, да? Вони вам скажуть, да, Рустам, да, він такий, він подорваний, він може, да, довести це до кінця. Порошенко через Путіна може влаштувати якесь ДТП у США? Ні, ні. Бо Путін зараз з Порошенко не буде співпрацювати по якомусь там засобам усунення мене, тому що там в Кремлі будуть дивитися уважно, куди це спочатку поведе і призведе. Тому вони там сидять справжні професіонали, вони не будуть вмішуватися, да, щось робити, поки вони не зрозуміють, що це от конкретно може їм вже в майбутньому заважати. Тоді це інша справа. А поки що такий бардак розвів ваш Порошенко, що там ніхто не розбереться. Парасюка на законних правах в Одесу спілкуватися з Трухановим. Я гарантую, буду поруч. Ну, після того, що сталося під судом цим Трухановським, чесно кажучи, да, ну, дуже хотілося б з людиною поспілкуватися. І щоб Парасюк там був. Я теж не зовсім зважена людина завжди. Я декілька років грав у хокей в захисті. Да? Тобто бійки, це було, ну, майже щоденна справа. Так що, це неможливо. Я сьогодні без обіду, якщо ви будете продовжувати ефір, то точно не буде вечері. Так, пані Лідія, я вибачаюсь, буду зараз закінчувати вже. Бо щось мені там брат дзвонив, щось він дуже хоче терміново. А скільки вам років? Мені 33.
Рустаму 48, мені 33. Я виглядаю просто мужньо. Набагато молодше. Дієта від Тежбаєва, так. Мусора будуть в ступорі. Ні, мусора будуть в СІЗО, а не в ступорі. А ступор вони візьмуть після СІЗО і довбати будуть, довбайте цю скалу, знаєте. Ну, шляхи будуть будувати, мусора. Поліцейський залишиться в поліції, справжній. А мусора, ну, не в ступорі, а в СІЗО. А потім СІЗО, ступор в руки і вперед. В ступорі вони будуть. Так, добре, все. Пожартували. Ну, в кожному жарті лише доля жарту, ви знаєте це. Так, я бачу, вже Рустам іде назад, тому я повинен зараз виключити цей етер, поки він мене не піймав на гарячому. І я сподіваюся, що я вам пояснив відносно зброї, я вам пояснив, яким повинен бути справжній народний міністр внутрішніх справ, да? І це Міністерство внутрішніх справ, як організація повинна закінчити своє існування, і це все повинно перейти до більш демократичних засобів забезпечення державної безпеки. До більш демократичних і, до речі, більш ефективніших. Бо Радянський Союз, незважаючи на так зване могутнє КДБ, розвалився к чортам собачим. Да? А американців, яких було дуже багато чого демократичного, і КДБшники сміялися, ось ви те не засекретили, ось ви те не засекретили. Але історія доказала, хто справжній професіонал, да, і в кого справжня могутня непохитна держава. Дякую вам за теж гарний настрій для мене. Так, Рустам, воно йде, вже кабіну шатає, хоче зайти. Все, давайте. Побачимося під час наступного етеру. Дякую за увагу.